Найголовніше, що про це рішення мають оголосити просто сьогодні. Державний департамент, Пентагон мають оприлюднити список із черговим траншем військової допомоги на 200 мільйонів доларів. Ну і поки що немає цього повного списку, немає офіційного оголошення. Можу сказати лише про приблизно, що там буде. А акцент, по-перше, на поставках протитанкових ракетних комплексів, тобто до відправки готують ТОУ і знамениті джавеліни, і засобах для розмінування. Ну і традиційно, це в кожен пакет включаються, просить українська сторона, це те, що потрібно найбільше на фронті. Ракети і снаряди. Ну, зокрема, в цьому пакеті будуть ракети для патріотів і керовані ракети GMLRS. Знову ж таки, снаряди для артилерії. Важливо, що все це із запасів Пентагону, це не фінансування для виробників, які ще потім робитимуть це все і відправлятимуть. Практично того ж дня надходитиме все в Європу. За неофіційною інформацією, яку я тут чую, що начебто вже перші літаки військово-транспортні із цим знаряддям для України відправилися в Європу для того, щоб щойно з'явиться офіційне оголошення, Україні могли це все передати і відправити на фронт. Для того, щоб навіть не витрачати час, поки цей військовий вантаж долетить. Що тут цікаво? Ми кажемо про пакет на 200 мільйонів, і ці гроші взяли із грошей, які виявилися в результаті перерахунку. Справа в тому, що Пентагон, коли оцінював військову допомогу Україні, прорахувалися десь на 6 мільярдів доларів, вчасно це побачили, вчасно виправили, ну і ось якраз цей пакет повністю фінансується за рахунок грошей, які таким чином висвободилися. За тим, наскільки багато грошей, скільки їх, слідкують зараз дуже уважно. І тут в Конгресі, і у Державному департаменті, і в Міністерстві оборони. Тому що, дивіться, яка ситуація. Новий фінансовий рік у Сполучених Штатах, коли з'являється новий бюджет, нове фінансування, стартує із 1 жовтня. Тому на два найближчі місяці, до кінця вересня, якраз треба розрахувати гроші для України, ну і розрахувати їх так, щоб не було абсолютно ані годин, ані дня перебою. Те, що я неофіційно чую, що американські чиновники запевняють за їхніми розрахунками, тих грошей, які є зараз в бюджеті, із врахуванням цих нових 6 мільярдів, які знайшли військові, якраз має вистачити на всі військові поставки до кінця вересня. Ну, а далі вже для того, щоб із починаючи жовтня було нове фінансування, сюди в Конгрес американська адміністрація планує передати новий пакет, пакет на затвердження. Ну, якраз сьогодні про це повідомив, цей факт підтвердив заступник керівника американської армії Даглас Буш. Каже, тут процитую, планують у цьому новому пакеті просити гроші не тільки на виробництво військової техніки, але і для нарощування виробництва і закупок боєприпасів для України. Ну і від цього ж самого високопосадовця журналісти почули інформацію, яку не назвати інакше як сенсація. Вона про те, що дійсно є зелене світло і є ухвалене рішення починати передавати Україні Абрамси. Як сказав Даглас Буш, тут теж процитую, тепер ці танки мають бути доставлені до Європи, а потім до України, разом з усім, що до них додається. Думаю, вам теж цікаво, що він має на увазі під усім, що до них додається. Я це перевірив, почув, що будуть Україні разом із першими Абрамсами передані і запчастини, і паливне обладнання, і ремонтні засоби, а ще боєприпаси. Ну і знаєте, стосовно боєприпасів, варто якраз поговорити окремо, бо і це відкрита інформація, ми можемо про це говорити в ефірі, частково це ці боєприпаси мають бути зі збідненим ураном. Ще 13 червня Wall Street Journal якраз публічно повідомила про це рішення американської адміністрації, тому ми теж можемо про це говорити в ефірі. Ну і сьогодні в Пентагоні це питання природньо виникло. Речника американського оборонного відомства генерала Райдера якраз журналісти дуже детально розпитували, а чи очікувати разом з тією першою поставкою і нові снаряди, снаряди зі збідненим ураном. Райдер сказав, що станом на зараз, цитую, немає оголошень щодо якогось типу танкових боєприпасів. Сказав, не хочу робити припущення. Ну, а отже, скоріш за все, і преса, і я, який теж це чув, зробили такі висновки, що, скоріш за все, поки рішення щодо снарядів немає. Ну, от щодо танків, то в американському оборонному відомстві, в принципі, прогнозують, що від 6 до 8 бронемашин можуть надійти навіть вже у вересні. Це перша
партія, і загалом Вашингтон планує передати Україні 31 танк. Ну і знаєте, підсумовуючи, тут варто звернути увагу на той факт, що в чергове Сполучені Штати переходять так звані червоні лінії, те, що колись вважалося нереальним. Та зброя, про яку колись казали, що навіть вона не має бути в українському військовому запиті, що її все одно не дадуть. Зараз вона не просто в планах, зараз вона вже готова до того, щоб відправлятися в Європу, ну а далі в Україну. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».